Не такий страшний чорт, як його малюють. Минулого тижня ЗМІ Дніпра опублікували новину про знайденого в калюжі напівголого малюка, що його загубив п'яний дідусь. Дніпровська поліція пояснює подію так. Знайшов не зовсім чоловік, не в лужі. Давайте я розкажу, як було. Значить, дитинок залишився з дідусем один, трьохлітній мальчик. Семья не попадала в поле зрения полиции. Обыкновенная мама, которая была на работе, ну, так случилось, дедушка заснул. Ребенок вышел, он не был раздет. Его прохожая обратила на него внимание, спасибо большое, и обратилась на 102. Он бросал камни в лужу. І ось така статистика. У 2015 році до міського відділу поліції подали 133 заяви з приводу загублених дітей, а у 2016-му вже 128. Більшість із них знайшли впродовж доби, решту – пізніше. Наразі шукають лише одного 17-річного парубка, який наприкінці жовтня вирішив покинути не лише домівку, а й місто. Кількість загублених у Дніпрі дівчат і хлопців майже однакова. Переважно це підлітки віком від 10 до 16 років, які свідомо чи несвідомо йдуть із дому. Відсоток заблукалих малюків значно менший – 14 дітей до 10 років за останні 11 місяців. Зазвичай їх знаходять протягом 3 годин. Для швидкого реагування на всі справи встановлюють найвищий пріоритет. Відкривають кримінальне провадження за фактом навмисне вбивство. Адже кожна загублена дитина може стати жертвою злочину.